приїхав Ігор Коломойський, який заявив, що він просто тут проїжджав мимо і подивився, що тут відбувається. Казав, що це планові роботи, які тут відбуваються. На питання, чому це все робиться, він сказав, що тут вони охороняють будівлю від рейдерів. І він запропонував приїхати з ним переговорити, ми з ним приїхались до Європейської площі. Пан Коломойський намагався дізнатися, чому все це тут відбувається, чому я зацікавлений в тому, щоб розібратися в цій ситуації. Я пояснив, що мені дійсно цікаво, що відбувається всередині, чому невідомі люди тут знаходяться. Але після того в нього була якась зустріч, я так розумію, терміново, і ми з ним розсталися, тобто ми на Європейській площі, я вже поїхав сюди назад. Ну, по-перше, треба сказати дуже просту річ. Пан Коломойський не має ніякого відношення до цієї кампанії. Юридично, формально він є губернатором Дніпропетровської області, як ми знаємо, тут місто Київ, тобто він функціональний, його обов'язки знаходяться в іншому місці. В нього немає ніяких зв'язків з цією компанією, ані юридичних, ані формальних, ані неформальних. Натомість ми знаємо, що керівництво цієї компанії дуже довгий час лояльне до пана Коломойського, і йому належить 43% цієї компанії. Йому як бізнесмена, тому що я вважаю, що пан Коломойський зараз є держслужбовцем, він не може бути тут знаходитись просто апріорі. І з огляду на це, мені дуже дивно, і мені здається, що це не може бути просто так, тому що коли тут з'являються якісь озброєні люди, ми невідомі, і тут же знаходиться пан Коломойський, це вже вдруге, тобто до того була така ж ситуація в «Укртранснафті», мені здається, що це, ну, як мінімум, дивно, і пояснення від Коломойського мене не влаштовують, мені здається, що взагалі ця людина не має права це пояснювати. Тобто, яке він має відношення до охоронної структури державної компанії, фактично, тому що ця компанія на 51% належить Україні, державі, мені це дивно.